Це цивільне приміщення, це може бути міськрада, може бути ЦНАП, може бути виконком, залежить від міста до міста, переважно в ЦНАПах, саме в Миколаєві, це міськрада на першому поверсі. Мова про що? Про те, що є рекрутерки, у нас це переважно жінки, це цивільні люди, ось, яких ми тренуємо, вчимо, які проходять тренінги онлайн, офлайн, які мають доступ до нашої бази даних, вакансій військових, і які або по телефону, або фізично консультують людей, надають їм допомогу, зв'язують їх з військовими частинами, якщо людина хоче. І таким чином допомагають людині, яка хоче якось впливати на своє майбутнє і знайти своє місце в армії, власне, визначити це майбутнє і потрапити в конкретну військову частину на конкретну посаду. Отака модель. Процес залучення до військової служби людей, який передбачає добровільне залучення людей, право вибору людей, на яку посаду, в яку частину людина заходить, керуючись тим, чим людина керується. Власне, мотивація людини кожної окрема, і це її особиста фактична історія. Наша мета – дати можливість людині, і рекрутинг саме це, на відміну від мобілізаційних процесів, де держава тобі визначає, як ти маєш виконувати свій громадянський обов'язок і служити батьківщині, в даному випадку ти сам обираєш, як ти цей громадянський обов'язок будеш виконувати, з яким підрозділом, на якій посаді, з огляду на твій фах, досвід, вік, стан здоров'я, побажання, десь тебе знайомі, близькі друзі служать і так далі. Тобто це про можливість. Рекрутинг – це про можливість. І в першу чергу, хоча є зараз можливість не тільки, а тим не менше, в першу чергу це про контракт.